Вегітус повернувся до Харкова. Я тут знаходжу дуже багато. Це і крупи, це і чаї, це і солодощі, це і смачні вкусняшки, перекуси. Ми даємо змогу тим, хто це обрав, цей шлях, харчуватися, жити, мати свій світогляд ненасильства. Власна продукція – це м'ясні альтернативи з рослинної сировини. Оці нові ковбаски ми назвали українські у Мюнхені і німці. І вони кажуть, дайте мені оті українські. Розумієте? Ми дуже горді цим. Вже за час війни Вегетус розробили нову продукцію, яка має добрий інтерес у Європі і зацікавить харків'ян. Це дуже багато добрих відгуків від поляків, які коштують і кажуть, так вона ж як справжня. Це наша гордість як технологів. Розробка нових смаків триває, тож завітайте до Вегетус. Там на вас чекає багато цікавинок.